Пошуки на місці катастрофи Боїнга не припиняються. За попередній день останки тіл пасажирів не виявили, втім вдалося знайти невелику кількість особистих речей загиблих. Приносять їх експертам і місцеві жителі, зауважує у своїй заяві керівник пошукової місії. За даними нідерландських ЗМІ, пошуки велись 5 командами, по 20 людей поблизу селища Розсипне. Усі знахідки доправили до Харкова, де їх зареєструють, а потім відправлять до Нідерландів. Також учора десяток американських військових приїхали до Києва допомагати розслідувати обставини катастрофи малайзійського Боїнга 777. До групи входять фахівці з логістики, комунікації і планування спецоперації. Американці працюватимуть у Києві і на місце катастрофи виїжджати не планують. We'll be right back.